Честно, спасибо. Спасибо. Я хочу эту любовь. О, боже, я текаю. Любовь ты хочешь, а любовь ты не хочешь. Спасибо за PayPal-сочек. Thank you very much. Ох, Миго, це що таке? И стройной красотой был бы окружен. Якби всі такі були, то нема ціни дівчатам. Мирослав, ти думаєш, що я така? Я така криклива. Вообще, якщо щось не так зроблено, то що? Ти що? Спасибо за підписочку. Я ще той подарочок. Скарбничка шита. Буде Артем 12 і Даша 21 в місті. Так, зараз погадаємо. Та фігня скучить, каже. Так, буде Артем вместе с Дашей. Але вам ну, дивись, одна дівчина. Артему вона подобається. Типа, да. Так для подруги ти скажеш. Типа, Артему вона подобається, ну цей. Ну, типа, він не може лишити кого, Дашу. Він не може лишити Дашу, тому що він її кохає. Ну, вам мішає якась подруга ваша. Артем про це знає. Так що в нього може стати, з ким він спілкується. Що за голі? Якщо я не знаю, чи ти, но цей. Но можеш за повним розкладом звернутися до мене в приватні повідомлення, і я скажу, що це за дівчина. Трьохка в екран. Дивилася їм. Блядь, я не можу зняти. І Мирослав, скотч не поможе, що ти там казав, скотчем заклеїш. І вона ще тебе разом з тим скотчем роздере. Якщо щось не поможе, все, це вже біда. Це біда. Тому що я хочу, щоб було поможе. Не поможе, я тобі кажу. Вігі, ти що, заклеїш губу ротом чи що? О, губу ротом, блядь. Це заклеїш губу ротом, сука. Губу ротом заклеїш. Любиш індійські фільми? А відео з танцем, де руки показуєш, це намеки на те, що кольця нема.
На безіменному. Це такий тренд. Таких дуже багато. Ви роботаєте, звісно, колись провірю. Що ти провіриш? Що ти розказуєш? Слава Україні! Героям слава! Если б я был султан, я бы имел трех жен. Зато и был бы... Та не, то понятно, что не на мені. Ты что, он еще что? Да, на мені, конечно. Рота він мені буде затикати. Ти що, он еще що? Ще получиш разом з тим скотчем. Спасибо за підписочки. Та попробуй їх... Витримати. Кого цих дівчат, чи кого ти хочеш витримати? Ой, 14,2к. Ребятки, спасибо. Скільки літ? 25. Тренд, єб твоїма. Дай мені знати. Трьох жінок. А-а-а! Ти що, вон і що ж? Одна єдинственна на все життя. Так має бути. Віктор, спасибо за підписочку на інсту. Красиво, спасибо. От що сьогодні хейтерів не було, ребята. Ну, на хейтани давай. Хтось хейтані, давай, тобі он. Спасибо за підписочку. Все одно наліво буде сюди дівчата, що я покажу. Жінки. Я тебе люблю. Да, у мене повернення. А я тебе люблю. Ну так, не розказую, не ходять вони наліво. Ну, як не ходять? Є такі, що й ходять, а є такі, що й не ходять. Так само хлопці. Деяких взагалі влаштовують, що вони ходять наліво і направо. Типа, ти собі по-своєму, ти собі по-своєму. І тільки разом для того, щоб майже всі. Ну, так само і хлопці. Майже всі. Так, да, дівчата зараз ще стали гірші, ніж хлопці, я вам відвічаю. Вони так явно побачили, як дівки бухають. Це просто трешак. Ребята, взагалі водку такого. Що, ну? Ти не п'єш, ні. Я спік. Я знаю, і курить, да. У вас є інстаграм? Є інстаграм, шапки, профіль тіктока. Теж такого надивився. Це просто щось. Така щось сидить, така, знаєш, випала чарку горілки, і така, дай сигарету, підкури. Бля, це ужас якийсь. В мене в класі, то взагалі, я ж як в школі була, дівчата вже тоді курили. І не просто якісь там одноразки, цього всі, а сигарети. Я взагалі, якщо чесно, не пробувала. Ну, та є таке. Я взагалі, якщо чесно, ніколи не пробувала в житті сигарету. Взагалі. Тільки оце дим. Ну, чути дим. Тому що папа курить. А потому що фонтан після горі. Для...